я пояснення вам напишу, почекайте, але я вам даю пояснення усне спочатку. Тільки що був тут дільничий в присутності усіх ще більше людей. Я в них прийняла цю заяву, написала в кімнаті, і вони пішли. Я пояснила, що я не взяла там рішення. Говорить одна людина. Далі, ось наступні документи, ми маємо право через 5 днів, якщо от не всі, які ми встигнемо. Я це ви надасте людям. Все. Мені зараз треба від вас відібрати пояснення. Мені необхідний документ, який поставить вашу. Вибачайте. Ви юрист? Я не самозваний, ви є юристом. Ви ж розумієте, що мої вимоги є повністю правильні. Хто викликав? І вона нехай пред'являє свої документи. Я вже міліція була. Вона при вас підписувала документи і ставила печать. Я не знаю, мені необхідно. Ми ще знаємо. Документи не було. Документи ніхто не пред'являв. Якщо вони являються головою, Таїсія Івановна, ну посліть своєго слова, які питання. Дайте паспорт, посліть своєго слова. Тихо, дайте я скажу. Тихо. Тільки що, група людей. От. Це не до цього питання. От, почекайте, саме до цього. Не до подали, цього питання. Почекайте. Не ввод людей в оману. Подали звернення. На цьому зверненні, Таїсія Івановна, ти можеш закритися. Особу не посвідчили. І не подає три особи свідки. Вона прийняла цей документ. Ви наводите, якщо це люди. Ви наполягаєте, що? Ми наполягаємо, що показаємо. Ми маємо повноваження. Я дала вам штаб. Ви дали документи в Так, шановні, давайте так. Покажіть мені, як покажіть мені зараз, чи хай покажуть той екземпляр, на якому я їм поставила штамп. Я з ними розібралась. Я у вас зараз повинен відбирати пояснення. Зрозумійте. Я знаю, я вам я не записую. Я вас вимагаю лише, дивіться, документ, який посвідчує вашу особу. Не те, що маєте право ви тут зробити. У мене, подивіться, зараз ви маєте право під посторонніх особах. Покажіть свій паспорт. Я буду особисто.